Привіт-привіт усім! Привіт! Вмикайте камери. Налаштовуємось на заняття. Так, давайте з вами, поки зачекаємо, всі долучаються. Хто перший раз на занятті? Підніміть ручку. Хто ще жодного разу не був на актерській майстерності? Максим, ну не вірю, не вірю. Так. Ольга Гарасюк, бачу, хлопчик. Давай знайомитись. Як тебе звати? Я тебе перейменую. Ваня. Іван, привіт! Ти з нами вперше? Так? Скільки тобі років? 5,5. Круто, дуже приємно. Раді тебе вітати. Ну що, я бачу, що вже всі налаштувалися. Бачу камери, бачу мікрофончики. І не буду більше забирати ваш час. Будемо розпочинати заняття. Пані Оля, ми готові. Передаю вам слово. Да, дякую всім. Привіт, народ. Мене звати Оля. Я веду акторську майстерність. Ну, це так для тих, хто в нас новенький, щоб ви були в курсі. Отже, чим ми займаємося на наших заняттях? Працюємо над нашою дикцією, щоб у нас була красива вимова, а також важливо для акторів вміти імпровізувати, фантазувати, тому що створюючи якісь певні образи, це можуть бути або персонажі. Або як у нас сьогодні тема тварини, треба розуміти, так, пам'ятати, як вони себе поводять в житті, і ось ці елементи їхнього життя передавати на сцені. Тому ми сьогодні цим спробуємо з вами зайнятися. Але завжди починаємо наше заняття з артикуляційної розминочки. Це таке, знаєте, як вранці встати і почистити зуби та вмитися. Тим більше, якщо ви будете постійно робити цю гімнастику, та Лілічка, бачив, там тебе якийсь крутезний девайс світиться, от тоді у вас буде гарна вимова. Тому менше з вами, точніше, я менше буду сьогодні тут говорити, краще будемо більше працювати. Розпочинаємо нашу артикуляційну розминочку з широкої посмішки. Робимо 10 разів. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодчинки. Рухаємося далі. Тепер будемо піднімати наші губки по черзі. Обережно прикусуємо нижню губу. І піднімається тільки верхню. Поїхали. Молодчинки, поміняли. Прикусили верхню губу. І рухається тільки нижня. Поїхали. Лизочка, прикуси верхню губу, і зубки весь час стиснуті, тому що мають тримати губку. І ось, у нас рухаються тільки нижня. Можна робити без звуку, це я чому додаю звук, щоб ви розуміли. Це типу як 1, 2, 3, 4, 5. Окей, як ми розслабляємо наші губки, ми запускаємо мотор мотоциклу. Тільки не запльовуємо свій екран, а просто заводимо мотоцикл. Супер, рухаємося далі до наступної вправи, яка називається трубочка. Скрутили наші губки в трубочку, прям добряче натягнулися, аж відчули, як вони у вас напряглися. І ця трубочка рухається вгору, вниз, вправо, вліво. Поїхали. Мішунчик, ти хитруня, ручки прибираємо, губки мають самі рухатися в тебе без допомоги рук. І одразу зробимо ще кругові. В одну сторону. І в іншу сторону. Ні, Мішунь, не голова в нас обертається, а саме губки, Міша Войченко. То ти перейшов на якусь вже цей вправи з фізкультури робиш, а в нас зараз саме артикуляція. Працюємо саме над губками. І в іншу сторону.
Я розслабила наші губки. І тепер об'єднуємо. Широка гасішко, трубочка. Широка гасішко, трубочка. Робимо. Молочинка, розслабляємо. Переходимо до язичка. Язичком зараз ми з вами чистимо зубки. Ага. Проходимося по всім-всім зубчикам. Є, супер. Тепер язичком з вами робимо укольчики в щічку. Тепер по два рази. Розслабили язичок. Таким чином наш язичок розслабляється. Окей, рухаємось далі до наступної вправи, яка називається маятник. Широко відкрили ротик. А, аж має звучати буква О. Можна не кричати, просто щоб ви широко відкрили такий купол. Дістаємо язичок, робимо маятник. Супер. І одразу робимо вперед-назад. Було в сторону, тепер вперед-назад. Ага. Трошки повільніше, Кирил. А тепер розслабляємо язичок. Молодчинки. Наступна вправа називається лопата-ковш. Язичок падає вниз лопатою. Ха. І ковшиком зібрався. Поїхали. І останній раз. Молодці, розслабили язичок. І наостанок з вами робимо дискотеку м'язів. Тобто тут рухаються всі наші м'язи обличчя. Я, умнічки, молодці. І давайте з вами, оскільки зараз 14 година, обідня година, давайте з вами зробимо перекус. Отже, от зараз якраз у нас справа на уяву. Що мається на увазі? Зараз ви маєте уявити перед собою смачну страву. Будь-що. Для когось це може бути котлетка, для когось це десерт, для когось це, там, наприклад, ананас чи ківі. Важливо уявити. От зараз ми всі, скоріш за все, більшість з вас сидить за столом. От можна, в мене, бачимо, стіл. Трошки видно, так? От, в мене перед моїм ноутбуком стоїть, я дуже люблю тортики, тому я буду їсти тортик. От, кожен має уявити щось своє. Це уявна, так? Річ. І от зараз я маю побачити, з якою насолодою ви їсте ту страву, яку собі нафантазували. Чи ви їсте її руками, чи ви їсте її ложечкою, чи ви їсте вилкою, чи, можливо, у вас взагалі напій якийсь. Ви чітко маєте уявити, що це за страва, і згадати, як ви насолоджуєтеся цією стравою. І зробити для мене таку невеличку історію. Це називається етюд, в якому я маю побачити, як ви смачненько їсте свою улюблену страву. Ви можете швидко їсти, бо ви так скучили, там, наприклад, да, за тим тортиком, що і бо вас, можливо, так.
зараз його заберуть. Можливо, ви десь заляпались, можна витерти. Тобто, ось тут дуже важливо створити якісь такі невеличкі деталі. Окей? Отже, я даю хлопочок. Хлопочок – це назавжди початок історії. І хлопочком завершимо. Тому приготувалися, побачили перед собою, там, що у вас тарілочка чи просто фрукт в корзинці лежить. Кирил, ти хочеш щось спитати в мене щодо цієї вправи? Ти просто ручку тримав? Тебе є питання, Кирил? Тебе мікрофончик включений? Ну да. Питай. Не, не включен. Все, сядь и слушай внимательно, не отвлекайся. Якщо є питання, ви можете піднімати ручку, ми будемо вам по черзі включати мікрофончик. От, але якщо є питання. Так, ну що, тоді уявили, що ви там їсте, а я спробую роздивитися кожного уважно. Поїхали, хлопочок, дивлюся. Так, їмо, їмо, насолоджуємося. Не просто ми в садочку, да, їмо кашу. Ненавиджу цю кашу. Боже, яка вона несмачна та каша. Скільки можна їсти ту овсяну кашу? Ні. Якщо ви їсте, то воно має бути смачне. От, відламали шматочок, взяли. Боже, скільки згущенки. Оце так тортик. Так, ще один кусочок. Оце величезне. Слухайте, мені здається, тут ще в згущенку додали трошки цього горшкового масла. Ще хочу шматочок. Так, я дивлюся, у нас більшість ложечку їдять, да? О, Максик витирається, бо в походу заївся якимсь бутербродом. То бутерброд тебе ні? Ходок чи цей чізбургер, чи щось солоденьке, Максику? Зараз, давай, я потім перепитаю, їж доїдає, тож я тебе прервала. Супер, класно, що хтось ложечкою їсть, хтось витирається. Окей, і обов'язково настрій. Міша, не механічно їмо сімки. Враження, що Міша на сімочки, які забувають випльовувати. Окей, хорошо, зупиняю. Даємо Максику слово, він дуже хотів сказати, що він там таке їсть. Але було враження, ніби ти тримав якийсь гамбургер. Ось ми завжди, да, тримаємось так. Але Максик зараз розкриє нам секрет. Зараз включимо тобі мікрофончик. А от я навіть буду пробувати. Кажи. Я розпаковував бургер, потім отак взяв, витирав від соусу, макав туди картоплю. Ага, тобто це все ж таки в тебе був бургер, правильно? Тобто я була права. Супер. Бачите, коли ви чітко собі уявляєте, що ви робите, і дійсно от уявляєте, що перед вами по-справжньому цей бургер, то я одразу це считую. Тому що видно, як ви його тримаєте, як ви його їсте, що він здоровий чи малесенький. Це все зрозуміло. Окей, давайте тепер зробимо навпаки. Тільки що ми їли свою улюблену страву, а це перед вами мама поставила страву, яку ви не любите їсти. Ну, не смач, але треба їсти, бо корисно. От я вже, можливо, комусь і казала, я, наприклад, не люблю гречану кашу. Ну, от прям не можу. Але я її їм періодично, тому що в ній також є необхідні вітаміни. І от для мене їсти гречану кашу або калиновий чай. Який він несмачний. Але коли ти хворієш, він найкраще тобі допомагає. От, будь ласочка, перше завдання, згадайте, що ви не любите їсти. Ну, але треба. От кожен. Пити, їсти, що завгодно. І от зараз я маю побачити, як ви мучаєтеся перед тою тарілкою чи склянкою, але ви дали мамі слово, що ви з'їсте. Щоб вам того не коштувало. Добренько, приготувалися, придумали. От я маю побачити зараз нещасні оченята, замучені, але сильні духом, які їдять. Приготувались, хлопочок, починаємо. Дивлюся. Так, Кирил щось дуже щасливий. Ану, несмачна. Ну, бо яке воно несмачнюче. Так, Дашуля, молодець. Даша, їмо, нічого не відвигаємо. Давай, давай, щоб ти була здорова. Тимур щось дуже швидко їсть. Як для страви, яку він не любить,
Це хіба можливо в нього така історія? Думаю, я зараз швидко-швидко з'їм цю кашу і все, і не буду себе мучити. Але мені важливо ваш емоційний стан, тому що коли ми приходимо в театр і слідкуємо за нашими героями, нам цікаво, що вони переживають, чи вони щасливі, чи їх щось турбує, чи вони бояться. І от зараз я хочу побачити, що ви переживаєте, коли їсте оцю несмачну їжу. Але важливо і не перестаратися, бо якщо ви будете їсти ось так, то це неправда, правда ж? Ми так не сидимо за столом. Тому треба мати ось цю золоту середину, бути максимально природніми, як в житті. Тоді глядач вам повірить. Якщо ви будете їсти ось так, да, от як Тимур, то то це виходить, що він, та ні, це неправда, не може бути, ну, здається, хтось тут переграє. Зрозуміли? Окей, добренько, закінчили, з'їли те, що вам не подобається. Давайте швиденько даю можливість відповісти, сказати або дати питаннячки, будемо рухатись далі. Так, тик-тик-тик, включіть, зараз хвилинку. Міша Войченко, привіт, кажи, що ти хотів сказати, слухаю тебе. А чому? Ось це, я так смакував, я усміхався, бо я люблю ось таку кашу. Шо? Ману кашу, не вісяну. Бо я з вісяною виїдаю весь зубчики. От ти хитрунчик. Окей, хорошо, умнічка. Так, далі, Іванка щось теж хоче нам сказати. Каже, Іваночка, мікрофон включений. Я люблю кашу. Кашу. Боже, які в нас тут сидять. Я думала, тут почнеться. Я люблю солодке, я люблю жвачки, цукерки. У нас всі фанати каш. Окей, молодчинка, добре. Так, Тимур щось нам хоче додати. Привіт, Тимур, кажи, що ти хотів. Я на пілому гаданні, я їв моє любиме двома головками. Так, а що саме моє любиме? Чи це секретна інформація? Большое морозиво. Морозиво. Ого, це на вулиці зима, а Тимур морозиво в нас їсть. Окей, добре. Так, Дашуня Біліменко, прошу. Дашунька, привіт, давно не бачились. Я хотіла сказати то, що перше, що мені подобається їсти, це я їла гамбургер та картоплю фрі. А друге, що мені подобається, це гречана каша. Подобається чи не подобається? Не подобається. О, привіт, сестричка називається. Окей, молодець, молодчинки, круто, що згадала. Так, окей, Максик, в мене наступний. Всім дам слово просто по черзі, добре? Я їв як робот мою улюблену пшеничну кашу. Отак. Клас, молодець, це цікава інтерпретація. І я ще закусувала її семишарове морозиво. А у вас там животик не лопнув від того, Максику? Ні, семишарове морозиво. Окей, хорошо, ну ви тут нафантазували. Так, Марго. Ну я собі... А я люблю борошні гречану кашу з молоком і хлоп'ям, а мені не подобаються фрукти, крім яблука і овочі. Не любиш овочі, так? І правильно я зрозумію? Так, я взагалі не люблю. Ну це, звісно, Маргошка, дуже погано, треба себе заставляти їсти, хоча яблука я теж, до речі, не люблю. Так, окей, дивлюся, в кого в нас ще ручки залишилися. Так, це Лілічка в нас не залітала в прямий ефір. Лілічка, кажи. Можна сказати, що мені не подобалася каса. Мені каса не подобалася. Яка? Горохова. Я теж її не люблю. Окей. А я люблю супу польоці. Ще раз, що? А я люблю на супу польоці. Ясно. Трошки не ясно, але... А ну давай ще раз, скажи мені. Чітко. Бульйон. А, бульйон? Ні?
Блін, окей, супер, так, хорошо. Так, всі, Луїза не може, да, в нас відправити п'ятірочку, вона мені ось такі ручки відправляє. Є Еліна, що сидить, дуже довго тримає ручку. Ага, да, ті, хто цей в нас ще не говорив, прошу. Давайте я підкажу, давайте зараз Луїза готується Еліна, а після Еліни Анна Гура також тримає. Окей, Луїзочка, привіт, кажи Зайчику. Я б'ю катушку фрі можна, но не б'ю осяну кашу. О, понятно. І собака ще є ананас. Добре, а ти коли я казала їсти смачну страву, ти їла картоплю фрі? Да, і морозене. А, і морозиво, все, супер. Окей, і Анна, так, нас хоче ще сказати? Еліна, а після Еліни Анна. Все, зрозуміло, дякую. Прошу, Еліночка. Значить, я коли я сиділа з доброю ручкою, я їла картошку фрі, даже бургер і смачне морожене, зараз почалася в Каніву повітряна тривога. Так, да, зайчик, у нас теж почалася. Тому, якщо треба, там ви можете переміститися в безпечне місце, вибачте. Так, Анна, прошу, зайчику, тобі слово. Я люблю таку овсянку і все. І все. І оце ти готова кожного ранку їсти тільки овсяну кашу. Ох, ця дитяча стабільність. Окей, добренько. Так, ну що, народ, давайте з вами трошечки зараз порухаємося. Значить так, стаємо на ніжки. Дивіться, як ми робимо наступну вправу. Ви маєте рухатися. Рухатися по кімнаті. То це я завжди називаю таке, знаєте, уявіть, що ви пилинка, яка просто літає по кімнаті. Або такий атом. Тобто спокійно рухаємося, хаотично, бажано розбивати коло. Увага, якщо і я буду вам казати, що ми з вами телепортуємося в певне місце. Ці місця в нас будуть якраз присвячені тим місцям, де найчастіше в нас живуть тварини. Тобто це в нас там, давайте так, закину вам невеличкий анонс. Це буде ліс, свійський двір, озеро, зоопарк. І от як тільки я кажу, що ви зараз знаходитеся в якомусь, там, наприклад, я кажу, ми знаходимося в лісі. І кожен протягом 5 секунд має придумати, ким він буде в цьому лісі, і застигнути. Нібито я зробила фото в лісі і піймала когось із вас. Зрозуміли? Там, наприклад, якщо я кажу, це ліс, давайте зробимо ліс, у нас зараз буде перший варіант, як проба пера. Якщо я кажу ліс, то ви маєте собі придумати, ага, в лісі я можу бути їжачком, я можу бути вовком, я можу бути лисом. Добренько? І придумати таку позу, щоб я змогла зорієнтуватись. Ага, Максик, напевно, їжачок. Ага, Еліна, напевно, білочка, яка гризе горішки. Зрозуміли? Марго, напевно, зайчик, але дуже високий вимахав у нас сьогодні. От, також відчувайте так розмір, тобто якщо ви маленька тваринка, то ви маєте максимально згрупуватися. Якщо ви велика якась тварина, максимально себе розкрити, щоб я змогла відчути ось цю масштабність вашої тваринки. Окей? Отже, по хлопочку ви перетворюєтеся в цю тваринку. Зараз рухаємося по кімнаті просто. Хлопчики, дівчатка, поїхали, рухаємося. Просто спокійно, не стрибаємо, вчимося спокійно. Пам'ятаєте, як я вам показувала? Це теж вміння заспокоїтися, сконцентруватися. Я актор, я актриса, я як пилинка спокійно рухаюся по кімнаті. І зараз за 5 секунд перевтілюємося у тваринку, яка живе в лісі. Раз, два, три, чотири, п'ять. Стоп-кадр, зупинились. Стоп-кадр, ні, Анютка, зупинились. От як та тваринка. Так, окей, Іван у нас, скоріш за всього, напевно, ведмідь, бо стоїть на двох лапах, такий сердитий. О-о-о. Так, Анютка, дуже класно так зупинились. Бачком, але оченятами на мене. Класно, я бачу твоє оченятка, це супер. Ти, напевно, зайчик, так? Да? Зайчик? Ні? Так.
Ну, так лапки тримає, тоді білочка в лісі. Білочка, супер, окей. Так, Марго, ти в нас зайчик, так і залишилась, правильно, зайчик? Бо в нас вушка, вони дуже гарно розкривають персонажі. Так, Даша в нас, напевно, теж ведмідь, я так розумію. Бо на двох лапах і величезні лапки верхні. Так, Максик в нас... Так, не знаю. Дуже хитрий погляд. Можливо, це лисичка. Лис. Є, супер. Бачите, молодчинки. Поки в мене вдається вас розгадати. Так, Тимур сховався. Ніби заєць якийсь лякливий десь сховався від мене. Тимурчик, ти заєць? Чи якийсь хом'ячок? Мені треба відповідати або ось так, або ось так. Мікрофончики включати поки не будемо. Не хам'ячок. Окей, хорошо. Анна Гура в нас. Анночка, ти зараз стоїш як Аня. Де тваринка? Покажи, тваринка. Завмерла. Ти зайчик? Окей, хорошо, вушка. Тут важливо, тобто, якщо ти зайчик, тобто... Тобто має бути характер, трусішка зайчик, да? Вушка плюс його емоційний стан. Бо лис, він хитрий. А зайчик лякливий. Так, окей. Давайте рухаємося далі. Знову відпускаю. Рухаємося спокійно, як хлопчик і дівчатка. Спокійно. І увага, рухаємося і слухаємо мене, добренько, за 5 секунд ви маєте придумати тварину, птаха або комаху, яка живе, яку ви бачили в зоопарку. Раз, два, три, чотири, п'ять. Завмерли. Оп, дивлюсь. Та, ух ти. Ти, Анна, як придота. Анна, мені чомусь одразу попала в кадр. Слоненятку, я так розумію, так? Угу. Так, Максим або крокодил, або якась змія лежача. Так, є Лілічка в нас зайчик. Супер. Так, Міша горила, я так розумію. Супер. Так. Ага, так, Іван у нас якийсь такий маленький, щось таке маленьке і дуже ніжно, чи хом'ячок якийсь, чи може там гризун, якась, якогось сімейства гризунів. Так, Даша, Даша чомусь у нас стоїть на трьох, ти просто облизуєш собі, да, лапку, чому ти третю лапку підняв? Угу. Тобто, скоріш за все, якийсь хижак, чи лев, чи тигр, супер, молодчинка. Так. Марго, щось дуже високе. Жираф, можливо? Є, боже, який я сьогодні. Чи то я молодець, я вас розгадую, чи ви сьогодні такі крутесні, точні, що бачите, одразу здогадуюсь, хто із вас є. Так, Анютка в нас. Анютка трошки схожа поза з попередньою. Пам'ятаєш, ти там була білочка? А, я просто... Ти не фламінго, бо, здається, в тебе одна ніжка піднята, я от зараз побачила. Ні? Але одна ніжка в тебе піднята, правильно, чомусь? Чи то мені так здається? Не всю тебе бачу. Так, окей, зараз. Анна Гура в нас слон, я так розумію, да? Ти слоник була? Угу. І Тимофій у нас бичок. Якийсь зубер. Зубер. Ну, так, да, бичок, він вже ж не живе в зоопарку. Окей, Іванка, пташка якась екзотична, скоріш за все, так? Да? Фламінго, можливо, навіть. Бо бачу, є крила. І давайте так, кого не розгадала? Іванка в нас хто? Ворона. Ворона. Ага, думаю. Іванка прогулялася по зоопарку і найбільше запам'ятала ворону. Так, хорошо. І Анютка, тобі слово. Скажи, будь ласка, хто ти в мене? Єнот. А, єнотик. Ага, ага, я зрозуміла. Супер. Кирюха, а ти в нас ким був? Скажи мені, будь ласка. Кирил. Кажи, мікрофончик включений. Крокодил. А, а ну ще раз замри крокодилом. Ага, все про...
треба було трошки так в кадр війти, щоб, знаєш, ось, щоб зуби я могла твої побачити. Дивись. От, є, супер, молодець. І погляд, звісно, погляд. Хорошо, умнічки, рухаємося далі. Знову перетворюємося в хлопчику, дівчинку, рухаємося. Я сиджу на місці. Угу. Молодчинки. Так, Іван, а ти ніяк з дивану не сходиш, да? Тобі сказали, так, з дивану нікуди. Рухаємося, ось так, рухаємося, ходимо, да, Іван. Тим, о, тим більше в тебе камера рухається за тобою. Ти чого? Є можливість. Так, давайте тепер трошечки поміняємо місце, дислокацію. Отже, зараз ви маєте перетворитися в жителя моря. Раз, два, три, чотири, п'ять. Завмерли. Так, не забуваємо так, щоб я вас бачила. Завмер. Завмерла, що це у вас зета? Це вас вода колише, що ви всі там рухаєтеся? Стоп-кадр має бути. Так, ось тут Оля посипеться, напевно, бо я щось трошки розгубилась. Я буду вмикати мікрофончики. Окей. А давайте зробимо, да, от мені Марго підказує, що треба все ж таки зробити нашу картинку в такому форматі рухливе, лайв-фото. Тому давайте рухатися можна тільки на одному місці. Добренько, можливо, це мені допоможе зрозуміти, хто ви є, тому що завмерли, і я така думаю, ой-ой-ой, а хто це в нас? Так, от давайте Марго, це в нас, можливо, ти медуза, що в тебе от є ось якийсь такий рух? Ні. А ти риба, да? Ти риба якась, кажи. Це русалка. А, ви в фантастичному морі живете. Ну, блін, треба було просто, знаєш, ти, тоді, якщо ти русалка, то ручки ти мала все ж таки залишити ручкам, тому що в неї такі ж ручки, як у людини, а от погратися якось з хвостиком, зараз я спробую, тобто з ніжками, вони мали бути в тебе хвостиком, да? Тобто ти сидиш і ось так більше працюєш, напевно, ніжками, от тоді і от продемонструвати, що вони в тебе склеєні. Можливо, це б мене наштовхнуло. Але русалка – це прикольна ідея, молодчинка. Бачиш, як ти пішла, творчо підійшла до цього питання, вирішила створити міфічного героя. Супер, дякую, молодчинка. Так, рухаємося далі, поки там у нас така прям, знаєте, така хвилька всіх так качає на екранах. Так, поїхали. Луїза в нас лежить на підлозі і трошки рухається. Хм, можливо, це якась морська зірка на дні там лежить у нас? Чоравлик? Ні. Так, а хто в нас тоді Луїза? Луїзочка, кажи, в тебе включений мікрофончик. Риба. А, риба, окей. Якась така плоска, яка вирішила лежати. Окей, хорошо. Так, Іван. Іван я маю, походу, якась риба з величезною пащею. А може ти ракушка, яка ось відкривається, ні? Так, Іванчику, каже ще раз. Акула. Ну, я мала на увазі риба-хижак, акула ж, це ж вона може відтяпати тобі пів пальця. Окей, хорошо, дякую, я зрозуміла, молодець. Так, Анюта в нас теж впала на підлогу. Ви. Слухай, Анютка, а може ти риба-голка? Бо в тебе так, ти ручку ви, да? Молодець, круто, з ручкою класно, бо ось твоя ручка, вона показує, що в тебе такий довгий витягнутий. Умніця, молодець. То ви супер. Так, Максимчик. Максим в нас теж, я так розумію, хижак який їсть. Да? Акула, акула, добре. Дашуля, ти теж в нас акула? Біліменко. Ти, ага. Ану погляд, зроби мені погляд. Добрий чи злий у твого персонажу? Злий, да? Ти зла рибка. Так, окей, ану розповідай, хто ти? Я крокодил. А, крокодил, угу, зрозуміла, да? Трошечки бачиш не точно. Так, поїхали, кого ще я не казала. Іванка, давай. Я бачу просто голову, це, виходить, у нас этот, головастик, риба-головастик оце. О, ні. Ні, так,
всю просто не бачу, не можу зорієнтуватися. О, це вже ближче. Тобто ти теж якась риба-хижак з величезними зубами. Скажи, хто? Я акула. А де погляд? Злючий, голоднючий, який хоче, акула, яка хоче когось зараз з'їсти. Обов'язково, якщо ви вирішуєте робити якогось хижака, одразу. Зараз я з'їм цього викладача, буде ходити вона без носа, а? Розумієте? А то я бачу в себе картинку такої милої, ніжної дівчинки. Яка ж це може бути акула? Ні, це така якась ніжна рибка тільки може бути. Зрозуміли? Так, окей, Лілічка в нас. Лілічка, так, ух ти, щось так. Як водоросль, дивлюся, рухається в нас Ліля. Ти хто? Рибаклоун. Рибаклоун, ух ти. Ну тут можна було ще творчо підійти до питання і зробити якісь смішні гримаси обличчя. Можливо, вони підказали, що ти саме рибаклоун. А як мінімум, вибачте, будь ласка, рибку ж у нас так роблять? Угу. Як мінімум, попрацювати з мімікою обличчя. Так, поїхали. Ага, Тимофійчик в нас. Тимофій, ти теж в нас риба-голка? Ні. Ти риба-молот? А яка ти риба? Я риба-меч. А, вибачте. Риба-меч, я забула. Але молодець, теж ось ця штучка є в нас. Так, хорошо. Максика розгадала, Марго була. Еліна в нас не була. І Анютка ще була. Луїза рибка була. Кирил ще. Угу. Так, дивлюсь на Еліну. Еліна там щось собі накинула. Ух ти, йо-моє. Ага. Ну, це, скажи, Еліночка, ти по дну морському повзеш? Правильно? Так, я... Дельфін. Дельфін? Ага. Да? А чого в тебе лялька на шиї? Бо вона мене трошки з пантелику збиває. Це я твоя сапога? Всіх морських жителей. Ага, зрозуміла, добре. Окей, так, Анютка, Анютка, дивлюсь, рибка в нас, правильно я так розумію? Ніжна маленька рибка, молодець. Кирюха, Кирил. Ух ти, зубками. Тобто ти якийсь хижак у нас, риба-хижак. Ні, я дельфін. А, дельфін. Трошки добріше тоді можна зробити погляд, бо дельфіни, вони в нас добрі. Так, Іванка була. Іван. Іван нас, ще Івана не було, так? Ми не розгадували Івана. Угу. Так. Ну, знову ж таки, враження, що якась водорослинка, тому що видовжений ручки потягнув вниз. Іван, ти в нас хто? Водорослі. Водорослі, є, супер. Тимурчик. Тимур. Так, щось таке широке. Ти теж водоросль якась? Ні. Ракушка? Ні. Кит здоровий? Ні. Ні? А хто? Розказуй тобі. Кавказ-звізда. А, ну тоді, Тимур, треба... класна ідея, просто знаєш, знову ж таки, коли зірка, треба було... Щас. Ви бачите, теж проблемка з цим. Ось, тобто ширше руки, ось, руки ширше, ноги. І, звичайно, тут треба настрій, типу, ха, та дзірка, я, звісно, я. Тобто передати, що я дірковий житель моря. Це також спрацює на моє асоціативне мислення. Окей, молодчинки, можна поплескати один одному, ви молодчини, тому що придумуєте, по-перше, різні, згадали різних тварин. А зараз, дивіться, продовжуючи цю тему, я буду, на цей раз я називаю вам тварину, і ви маєте вжитися в цю тварину. Згадати, як вона що їсть, як вона переміщається, можливо, вона полює. Тобто я маю побачити невеличку історію життя тої чи іншої тваринки. Домовилися? Так, ну давайте, якщо я бачу, просто ручки з'явилися, давайте так, якщо ви швиденько задаєте своє питання або робите комент, то я вам даю слово. Домовилися, щоб у нас так не було. Поїхали. Максику, тобі слово, давай бігом. Просто така книжка. Так, різдвяний лист. Сьогодні я буду читати першу частину.
І там ззаду будуть щось робити. І отам з 1 грудня я буду робити ось. Різні завдання. Походу, там в тебе адвент-календар. Ось, до 25 грудня. Окей. Давай бігом. Секунд. Ось тут десь. Писати листа Миколаю. Я цього буду читати першу історію. Писати листа Миколаю. Окей. А Дід Мороз на 31-го. Окей, я зрозуміла. Так, це дуже в тему, звісно, Максику нашої сьогоднішньої про тварин, але окей. Так, хорошо, Тимофійчук, прошу тобі слово. Швидесенько, щоб ми встигли останню нашу вправу зробити. Мені подобаються уроки ваші. О, як... Тимофій, знаєш, що треба сказати викладачу, щоб він тут розплився в посмішці. Дякую, дуже приємно чути. Так, Марго, прошу тобі слово. А яка буде остання вправа? Ось це наша остання вправа, просто в нас тут буде декілька тварин. От, я хочу просто, щоб ми встигли побільше цих тварин зробити. Так, далі Лілічка, що хотіла мені розповісти. Ліля, бігом повертайся до гаджету і кажи. Писати собі такі тварини. Це дуже дивно, що ти мені показуєш цей бульдозер. Де твої всі дівчачі іграшки? Так, окей, супер. Іваночка, прошу, тобі слово. Моя любима буква А. Ну, твоя любима що? Буква А. А, буква А? От. Все, супер, прекрасно. Так, і Міша останній у нас. А, Міша і Луїза. І починаємо вправо. Ось, я був рибою екскаватор. Ага, окей, це теж нас Міша любить фантазувати. І, Луїза, прошу тобі слово і починаємо нашу вправу. А ми будемо продовжувати моє і животних. Ми будемо продовжувати тварин, які живуть на землі. З морем ми, як то кажуть, покінчили. Окей, давайте почнемо з такої тваринки, яку ви точно всі знаєте, можливо, навіть у когось вона і живе вдома. Котик. Отже, зараз я маю побачити ніжних, прекрасних, грайливих котиків на своїх екранах. Так? Нагадую, що в нас люблять котики? Вони люблять ніжитись на сонечку, вони люблять вмиватися, вичісувати себе, так? Лапку до... Вони люблять пити молочко, вони люблять ганятися за мишками, полювати. Ще люблять. І рибку люблять їсти. Отже, згадайте. Сосисочки. І сосисочки. Вибачте, будь ласка, це прийшов мій маленький помічник. Так от, згадайте, що, можливо, у вас є свій котик, що він найбільше всього любить робити. І мені це продемонструйте. Приготувалися, знайшли місце, звідки починається ваша котяча історія. До речі, ви маленький котенятко чи великий? Такий кіт, можливо, знаєте, є такі прям 7-8 кілограм, які оце ледве передвігаються, ледве рухаються по квартирі з одного місця в інше. Придумайте чітко, що саме ви за кіт. Окей, приготувались, починаємо по хлопочку. Дивлюся, що роблять ваші коти. Ага, окей. Так. Нас сьогодні, у всіх сьогодні, нас сьогодні чистий котячий четвер. Всі купаються. Маргошка їсть. Дивлюся. Окей. А я буду тепер, дивіться, всі працюють, всі щось роблять. Я буду зараз накидувати варіанти, а ви одразу реагуєте, добре? І робите те, що розповідає. Увага, ви побачили мишку. Побачили мишку? Завмерли, щоб вона вас не замітила. Завмерли. І думаєте, як би вам ту мишку піймати? Обережно наближаєтесь, але обережно, щоб не спугнути.
Я дам хлопочок, і ви маєте лапкою ту мишку піймати. Обережно підходимо. Ха, піймали мишку. Або втекла. Самі собі придумайте, втекла чи ні. Угу. А тепер давайте так, піймали, бачу, Луїза піймала. А тепер, знаєте, коти роблять? Вони ось так лапками трошки нібито, знаєте, відпускають. Відпустили, потім піймали. Пограйтеся з мишкою, яку ви піймали. Пограйтеся. Ах, зараз тебе з'їм. Ах, тебе зараз з'їм. Лижик, кидав. Анютка, хороший погляд, такий прям хитрючий, такий підлий. Угу. Але давайте зробимо так, що наш котик вирішив змилуватися з мишки і відпустив її. І відпустив. А, молодці, хорошо, умнічки, молодці. Закінчили наш етюд. Значить, ми тільки що були грайливими, ніжними котиками. А тепер давайте уявимо з вами, що ви велетенські слони, які живуть в Африці. Уявіть, да, що хтось може хобот собі зробити з ручки, хтось навпаки вуха може зробити, хтось хоче просто на чотирьох лапах ходити, але я маю зараз побачити, як важко, да? Тому що слони великі, от йдемо, поїхали. Я теж буду накидувати різну історію, але перші 10 секундочок, ви, будь ласка, поімпровізуйте, згадайте, що роблять слони і як вони живуть. Поїхали. Угу, так, дивлюся, велетенські слони ходять по квартирам. Нічого собі, хтось заводив котика, хтось собаку, хтось завів слона. Угу. Тепер увага, наші слони прийшли до озера і вирішили покупатися, бо дуже спекотно там, давайте. Або попити водички. В Африці спекотно, вони прийшли на водопой. Попили водички, а тепер полили себе водичкою. Знаєте, як вони бувають? Поливаємо себе, ага. А потім все одно жарко і плюхнулися в озеро. Прям плюхнулися. І маю побачити, як вам гарно, як вам добре. Ох, яка водичка, класна. Так, молодчинки, закінчили наш етюд зі слоником. Так, в нас тільки що був величезний слон. Тепер перетворюємося в маленьку мишку. Маленька мишка в нас є. Маленька мишка, яка живе от якраз от з тим котом, якого ми тільки що з вами відтворювали. Склалися, да? Згрупувалися, бо ми маленькі мишки. І знову ж таки, даю хлопочок, і наша мишка оживає. Оп, поїхали, маленька мишка. Можна навіть собі дозволити звук випускати. Робити звук. Так, виходимо з нашої нірки, але обережно. Обережно. Подивились, кота нема? Нема, пішли. Нема. Побачили на підлозі. Лежить шматочок сира. Побачили. Тепер увага. Зраділи. Не бачу радості від того, що побачили цей шматочок. Да, але обережно. Лілічка така. Та що ж, як дивись, я посміхаюся, радію від того. Тепер, будь ласка, перевірили, чи нема ніде кота. І обережно підходимо до того шматочку сира. Підходимо, весь час дивимося, щоб нас ніхто не побачив, не піймав. Ні господарка, ні кіт. Підійшли до цього шматочка, взяли в лапки і їмо швиденько, їмо. Хочу побачити, як ви насолоджуєтеся тим шматочком. Чули? Кіт ззаду вас. Тікаємо в нірку, бігом. Кинули той шматок сиру, бігом в нірку. Ой, тільки обов'язково. Сховалися. В нірку сховалися. І обережно виглядаємо. Фух. Врятовані. Окей, хорошо. А сил?
Звісно, тому що що нам важливіше, шматок сиру чи врятоване своє життя? Звичайно, життя, тому на що мені той сир, головне хвоста врятувати і в лапи. От, окей. Так, і наостанок давайте з вами перетворимося. Увага, в черепашку. Закінчимо, як то кажуть, на релаксі. Отже, я маю побачити, як ви повільно собі рухаєтесь, нікуди не поспішаєте. І подумайте, як ви будете ховатися. Да? Тому що ми знаємо, коли у черепашки якась небезпека, вона ховається під свій панцир, всерединку. І от я буду вам казати, коли настає той момент небезпечний, і вам треба буде згрупуватися, нібито ви хоп і сховались. Окей, приготувались, черепашка гуляє собі по лісу. Рухаємось дуже повільно. По тропічному. Да, в тропічному лісі вона гуляє. Тут побачила тигр, хоп, згрупувалися. Комочок має вийти в мене. Ага, Іван молодець, Дашуля, Анютка молодець, згрупувалися, Максик бачу. Чирюша за столом теж згрупувався. О, Тимурчик молодець. Окей, хорошо. Тепер обережно носика витягуємо з нашого панциру, дивимося. Оченятками подивились. Пішов той тигр своєю дорогою? Пішов. Вилізли повністю. Йдемо далі. Чоп, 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 чоп. А тепер лев з'явився. Згрупувалися. Еть. Згрупувалися. Ага, знову молодчинки. І ви... А тепер носиком учуяли. Щось смачно пахне. Яким смаколиком. Обережно виходимо, виходимо. І побачили, давай уявимо якусь смачненьку травичку, яку любить черепашка їсти. І перекусили. Їмо. Але обов'язково так, що навіть коли черепаха їсть, вона теж не поспішає. Вона не питає, о чому. Ну, може, це такий смаколик, яким вона насолоджується. Окей. Хорошо, молодчинки, супер. Закінчили наше тут. Так, є, ну потішили мене, ви такі прикольні, такі цікаві, умнічки. Дуже дякую вам за те, що ви так сміливо фантазуєте і перевтілюєтеся в різних. Нехай це просто, та, здається, це не якийсь персонаж казковий, просто тварини, але вони все одно мали цікаве життя завдяки вашій уяві. Так, у нас є ще буквально пару хвилиночок, тому не можу піти з заняття, не давши можливості тим, хто поставив п'ятірочку, сказати слово. Тому, Тимурчик, прошу, друже, тобі слово, бачу твою ручку. Кажи. Я хочу показати моїх долонів. Ну, давай, в тебе є буквально 30 секунд, щоб всі встигли. Вот. О, ух ти! Які в них класні, потішні оченята. Дуже класно. Ой, це ж черепашка, до речі, да, в тебе якраз? Це черепашка, а це клавік. Ой, клас. Дуже милі, дуже милі. Так, окей, Лілічка, прошу тобі слово, зайчику, на фінал. Я хотіла сказати, що я такий, от ви потім відчаєте, що там близько, там близько і котик. Ага, зрозуміло, близько котик. Окей, хорошо. Міша, Воченко, прошу тобі слово, зайчику. Ось, я люблю машини, це трактори. Це Міша натякає Марині про те, що треба робити транспортний тиждень. Міша там буде зіркою на цьому тижні. Так, окей, Максику, прошу тобі слово. Я буду жабкою. Окей. Дуже стрибуча жабка, клас, молодчинка. Так, Марго, бо вже так грізно на мене дивиться. Я хочу сказати дякую за заняття, дуже у вас цікаві. Круто, дуже приємно, Маргошка, що тобі сподобалась. Маргошка. Ось Марго. Так, окей, так, хто в нас ще? Луїза ручку тягне, прошу, Луїза, тобі слово. Мені дуже подобається ваше заняття і дякую, у мене є такі зілюшки. А, так. Луїза.
Лиза зібрала всю свою банду на цей тиждень. Ох, але в тебе, які вони в тебе всі мімімішні. Дуже гарні. Клас. Так, дякую, дякую, Лизочка. Приємно познайомитися з твоєю бандою. Так, Іван. Прошу, Іване. Знаєте, що? Ні, не знаю. Знаєте, що мені більше не понравилось, коли ми там грали в таку гру? Ну, давай, кажи. Я там їв бургер якийсь невкусний. А, буває таке, щось він чи пережарений, чи холодний, буває і таке, що хочеш з'їсти смачного бургера, а тобі щось таке дали, не дуже. Так, окей, так, всі в нас, хто хотів сказати слово, сказали, так? Кирил всі ручку підіймав, але він кудись побіг. А так усі, так, повернувся, давай, Кирил. Давайте, Кирилу також дамо слово. Прошу, Кирил, мікрофончик включив. Спасибо, я вже... Ну, мені понравились всі завдання, які ми робили. Супер. Якщо наступного разу завітаєш до мене на заняття, постарайся зробити так, щоб в тебе був куточок, щоб ти міг рухатися. Бо я бачу, ти сьогодні сидів за столом, можливо, не все було тобі зручно робити, але ти крутий, не дивлячись на те, що в тебе було небагато місця, ти, по суті, сидів за столом, ти все робив. Величезне тобі за це дякую. Давайте всі подякуємо пані Олі за таке крутезне заняття. У нас не буває нудних, нудних нецікавих занять. До побачення. До побачення.